Підготував для вас покрокову інструкцію із подання річної декларації для ФОПа на третій групі за результатами року. Покажу багато різних нюансів, типу переходу з 2% єдиного податку, врахування податкових пільг, заповнення додатку по ЄСВ та багато інших важливих деталей. Ми вже такі звіти з командою подаємо багато років, зустрічали десятки різних нюансів та помилок. Тому додивляйтесь до кінця, зараз зі всім насправді розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами, знайдете це зверху на розгляді. Подаємо звіт через електронний кабінет платника податків. Це повністю безкоштовний державний сервіс із завжди актуальними формами звітів. Переходимо через Google в електронний кабінет платника податків, кабінет tax.gov.ua. І нас цікавить кнопочка «Вхід», яка є в правому верхньому куті. Коли ми на неї зайдемо, то потрібно обрати електронний підпис, за яким ми будемо входити в кабінет. Можемо підписати дієпідписом, хмарним підписом, згенерувати QR-код, ну або взяти просто звичайний файловий ключ «Приватбанку». Обираєте той, що зручний для вас. Коли ви обрали потрібний ключ, по ньому ми будемо подавати звіт. До речі, хочу звернути увагу, якщо не перший раз подаєте звіт, то можете нажати на лівому куті на своє ім'я в кабінеті, нажати налаштування і подивитися, який у вас підпис зареєстровано і збережено в кабінеті. Щоб уникати зайвих помилок, бажано подавати всі свої звіти саме цим підписом, бо якщо їх міксувати, міняти ключі, то постійно можуть вискакувати помилки типу невірний підпис. Нагадаю, перед подачею звіту супер обов'язково нажати на кнопку «Облікові дані платника податків» і перевірити, чи дійсно у вас третя група, а то всяке буває, вже на практиці зустрічали це не раз. Також перед подачею звіту клацаємо стан розрахунків з бюджетом і дивимося, чи немає боргів. Якщо є борги, я це відмітив знаком оклику, то погашаємо їх. Також нагадаю, що ви можете безпосередньо нажати на кожен податок і прочитати детально, що зарахувалось, що не зарахувалось. Звіт ФОП на третій групі ми подаємо накопичувальним шляхом, тобто додаємо доходи за всі квартали. Технічно цей процес виглядає так, як ви бачите на екрані. Додаємо перший квартал, другий, до третього, до четвертого. Це і є річний звіт. Якщо ви зареєструвалися в середині року, то рахуємо тільки той дохід, за який період ви отримали і були зареєстровані як підприємець. Ми зараз почнемо заповнювати безпосередньо звіт, але перед тим хочу ще раз показати, які доходи враховувати. Ви бачите робочу карту доходів, звідки ФОПи взагалі можуть отримувати на третій групі дохід. На особисті картки, в криптовалюті, на європейські банки типу Revolut, Wise, Zen, на американські платіжні системи типу Payoneer і тому подібні. Але головне, що треба знати, законодавство дозволяє отримувати гроші тільки напряму на банківські рахунки в Україні. Податково всі доходи в першій частині таблиці, яку ви бачите, рахує за ставкою 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Коли вам кажуть, що ви можете декларувати доходи за кордоном, як ФОП, це частково правда, але тільки частково. До 1 жовтня діяла норма, яка дозволяла це робити через серію податкових пільг. Тепер це все досить високі ризики, тому врахуйте це при обрахунку свого доходу для звіту. Тепер давайте рухаємося далі безпосередньо вже до заповнення звітного документу. Звіт знаходимо у веденні звітності. Обираємо 2023 рік, а також ставимо вкладочку «Рік», щоб нам відобразився правильний період, і нажимаємо кнопочку «Створити». Обираємо звіт ФОП на третій групі, який подається до 9 лютого, і тут акуратно не перепутайте зі звітом, який подають ФОПи на другій групі до 29 лютого. Називаються вони однаково, але по факту це різні документи. Коли обрали потрібний звіт, маємо підготовче віконечко. В ньому точно перевіряємо, чи підтягнуло саме вашу податкову. Стан документа має бути звітний. Номер однотипного документу, в принципі, не має значення. Клацаємо кнопочку «Створити». Додаток по ЄСВ не створюємо поки що, бо до нього ще вернемося пізніше. Окей, ми безпосередньо у звітному документі, тепер будемо його заповнювати і пройдемося по кожному полі. Я підкреслив поля смайликом цифрами і буду вам їх коментувати. Перший номер, перший рядок завжди має бути хрестик біля поля «Звітна». Другий рядок має бути хрестик біля «Рік» та обрано 2023 рік. Рядок 3 в звичайному звіті лишаємо порожнім. Це заповнюється тільки в уточнюючому звіті, який подається після 9 лютого, коли закінчився термін подачі звіту, а ви виявили помилку. В рядку 4 додатково верифікуємо, щоб підтягнуло правильно вашу податкову. В рядку 5 верифікуємо своє ім'я, а от рядок 6 –
часто мусимо перевіряти, що була саме ваша адреса. Електронну пошту можна не писати, телефон на всякий випадок я завжди вказую. Сьомий рядок перевіряємо свій податковий номер, зазвичай проблем нема. Восьмий рядок лишаємо порожнім, це нам не цікаво. На рядку 9 зупинимося детальніше і поговорю основні правила роботи з цим рядком, бо в ньому вказується кількість працівників. Якщо у вас їх немає, завжди обов'язково ставимо 0. Якщо у вас було 2 працівники, але потім ви одного звільнили, все одно ставимо цифру 2, як найбільшу кількість одночасно найнятих працівників. Якщо у вас було 8 працівників, потім ще добрали одного, то ставимо цифру 9. Також пам'ятайте, що 8 особа має бути особою з інвалідністю, інакше там штрафи типу 60-80 тисяч за рік. Рядок 11 заповнюємо кведами, що у вас зареєстровані в податковій, нажимаємо облікові дані платника податків, крутимо в сам низ скоренько, обираємо кведи і копіюємо їх. Вертаємося у наш звітний документ і рядок 10, вставляємо всі квед та видаляємо рисочки перед цифрами, інакше буде помилка в цих кодах. Основну частину звітного документу ми успішно заповнили, з чим вас вітаю, тому рухаємося далі до наступної частини, де є свої тонкощі. В рядку 6 заповнюємо наш дохід на третій групі 5%. Нагадаю, якщо ви з 1 серпня перейшли на 5% з 2% єдиного податку, ваш ліміт обороту обмежений до 3 257 875 гривень за період з 1 серпня до грудня включно. Далі в рядку 8 дублюємо наш дохід з рядка 6, а я нагадаю, це повністю весь загальний дохід за рік. Рядок 11 має підтягнутися автоматично, це загальна сума єдиного податку за рік. Рядок 12 теж підтягується автоматично, це ті ж самі 5% від вашого загального обороту. А от з рядком 13 чаруємо. Тут вказуємо загальну суму сплаченого всього єдиного податку ставкою 5% за попередні квартали, не за четвертий квартал. На всяк випадок проговорю, те, що платили на 2% сюди не пишемо. Ми з вами заповнили основний звітний документ, а зараз перейдемо до додатку по ЄСВ, але перед тим хочу нагадати, що ведеться запис на курс «Марафон звітності для ФОП». В межах марафону звітності ми обговорюємо повністю всі ваші проблемні питання, разом в прямому ефірі заповнюємо ще раз звіти і готуємося до шалених змін в новому 24-му році. Курс стартує вже 8 січня, бронюйте собі місце за посиланням в описі до цього відео. Тепер повертаємося до нашого звітного документу, а саме гортаємо у сам верх та створюємо додаток по ЄСВ. Нагадаю, особи, за яких платить роботодавець ЄСВ, особи з інвалідністю, особи, що не платили ЄСВ через воєнну пільгу, а також пенсіонери, можуть взагалі не заповнювати, не подавати, не створювати цього додатку по ЄСВ. В самому верху звіту біля вкладки «Головний документ» нажимаємо на додатки. Обираємо додаток номер 1 та нажимаємо кнопочку «Додати». Додаток номер 2 подають тільки сільськогосподарські виробники, його ми не рухаємо. Звертаю увагу, що в полі 8.1 завжди ставимо цифру 6, а в полі 8 завжди заповнюємо повний період перебування на спрощеній системі оподаткування. Я знаю, що третя група – це така міграційна група, трішки на 2% посиділи, потім перебігли на другу групу, потім вернулися знов на третю. Так от, заповнюється тільки повні місяці перебування саме на спрощеній системі оподаткування, незалежно від групи. Далі заповнюємо безпосередньо місяці сплати ЄСВ. Ну, давайте пофантазуємо, що ви півроку платили, півроку не платили. Тоді заповнюємо те, як ви бачите в мене на екрані. В принципі, враховуючи пільгу, ви можете будь-який місяць додати, видалити. За цей місяць не буде штрафу за несплату, але, звичайно, що за цей місяць, який ви сплатили ЄСВ, зарахують пенсійний та страховий стаж. Зразу повертаюся до основного документу. Тут є рядок 21, його теж заповнюємо. Ставимо галочку біля додатку номер 1. Я знаходжуся на головному документі, і ці поля там потрібно заповнити після заповнення додатку. До речі, як показала практика, поле 21 може показувати помилку, все рівно її приймаємо, підписуємо, відправляємо звіт, його прийме податкова. Коли ви відправили звіт, ваше завдання – перевірити, що точно податкова його прийняла. Перевірити, що звіт прийнято, можна двома способами, двома сигналами. По-перше, буде квитанція номер 2 про прийняття звіту, і він буде світитися зеленим, як в мене на екрані. По-друге, відбудеться нарахування податку в меню «Стан розрахунків з бюджетом», теж як в мене на екрані. Все можете звірити, чи у вас так само має бути саме однаково. Давайте ще трішки нагадаю про деякі нюанси, які треба врахувати, заповнюючи звіт. Будучи на третій групі, ми вже зараз маємо право не враховувати дохід, який отримали, будучи на 2% єдиного податку, про що напряму говорить норма податкового кодексу, тому сміло користуйтесь.
Якщо ви протягом року бігали між першою, другою, третьою групами, то ви заповнюєте звіт пропорційно до отриманого доходу. Те, що заробили, будучи на другій групі, пишете в розділі для другої групи. Те, що заробили на першій групі, якщо заробили, пишете в розділі першої групи. Ну а те, що заробили на третій групі, пропорційно записуєте в розділ третьої групи. Я в себе на екрані показав перший квартал, перша група, другий квартал, друга група і третій, четвертий квартал, третя група. Приблизно так можете заповнювати. Вже далі, коли будете в 24-му році заповнювати нові звіти за перший, другий, третій, четвертий квартал, не забувайте заповнювати їх накопичувальним методом, а в рядку 13 вказувати загальну суму сплаченого єдиного податку за попередній період. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на моє наступне відео, де я детально розповів, які типові помилки допускають ФОПи при заповненні звітності, впевнений, вам буде корисно, тому побачимось в наступному ролику.